Прокуратура зацікавилась відеороликом під назвою «Як в Чернівцях даїшники беруть хабарі», який нещодавно з'явився в інтернеті. За кілька днів він набрав майже 10 тисяч переглядів. На ньому прихованою камерою зафіксовано, як інспектори ДАІ перевіряють документи та нібито отримують від водіїв гроші. Відео названо «Як співробітники ДАІ у Чернівцях беруть хабарі». Це нарізка кадрів, де у різний спосіб пропонують і передають гроші або якісь дивні пакети особам у формі Державної автомобільної інспекції. Ті ж, у свою чергу, іноді цураються, але частіше за все гроші приймають. Також є кадри, де співробітники ДАІ щось палять. Автор відео пообіцяв подати заяву в прокуратуру, і реакція не забарилась. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди службовою особою». Санкції даної статті передбачають покарання у вигляді штрафу від 1 до 1500 неоподаткованих мінімумів громадян або арешт строком від 3 до 6 місяців або позбавлення волі строком від 2 до 4 років з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років. Досудовим розслідуванням займається слідчий відділ прокуратури Чернівецької області, і хід досудового розслідування перебуває на контролі керівництва прокуратури Чернівецької області. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Святкування Дня працівників архівних установ в Державному архіві області розпочали з відкриття виставки, яка є суттєвою відповіддю на російську пропаганду «Право на колір». Презентують її вперше в Україні. Її автор Астра Легіус, відома також як «Кривава художниця». За нею полюють сепаратисти, відтак розповів про виставку громадський діяч Володимир Ханас. Вибір кольорів для портретів автор у листі пояснила так. Ідея. Хочете криваву хунту? Отож тримайте, гіпертрофовану, червоними очима, їжте не обляпайтесь. Увесь цей цимус був в тому, що портрет кривавої хунти подивиться саме в червоно-чорних кольорах. Окрім того, що в неї суттєвою відповіддю на російську пропаганду, ще й фірмових українських історичних кольорах. А жовто-блакитні Савченко і Сенцов, бо вони українці, які зараз перебувають за межами України і, власне, є символами боротьби і, знову ж таки, як пише Аста Легіус, а надія уособлення української жінки-воїна тому не інакше, як на жовто-блакитному тлі. На виставці є портрет тернопільської волонтерки Лілії Мусіхіної. Її ім'я часто фігурує на сайтах сепаратистів як хохло-волонтер, яка знущається над українськими дітьми. Компанія гарна, я бачу там. Там, де мій портрет висить. Дякую автору. Ми продовжуємо працювати, боротьба триває на всіх фронтах, і як на сход, на сході, так і тут, тому що права і свобода наших хлопців, як мобілізованих, так і демобілізованих, доводиться виборювати і вигризати. І деколи, повірте, це падає на звичайні жіночі плечі так багато, що не знаєш, як дати собі ради, як з тим всім жити.
З нагоди свята тернопільських архівістів вітали українські військові, волонтери, громадськість. Працівники Державного архіву Тернопільської області активно долучаються до допомоги на Сході. Ми відвезли десь близько 100 маскувальних сіток, наша група, за минулий рік. Ну, але особливим попитом бійців користувалися сітки, зроблені в моєму рідному архіві. Я дуже вдячний нашим мегамайстрам Оксані Романівні Савчин, Стефані Миколаївні, всім-всім дівчатам, які просто це на бронетехніку, на великі танки Т-64, вони стояли і в Пісках, і в Станиці Луганській, і в Водяному. Ну, в общем, наші сітки можна впізнати кругом і на фотографіях. Працівники Держархіву щодня виконують масштабну роботу щодо пошуку різноманітних документів, які полегшують життя наших земляків. Заклад, що допомагає людям. Так можна назвати архів. Але хто допоможе самому архіву? Нині тут роблять все для того, аби зберегти штат та колектив від скорочення, а ще з нетерпінням чекають переїзду у нове приміщення, яке обіцяють понад 20 років. Мій архів будується з 91-го року, з 7 січня, розумієте? І до сьогодні, скажімо, ще не побудовано. Але дійсно, цього року виділено 5 мільйонів гривень, що, я думаю, дасть можливість завершити будівельні роботи. І очікуємо на наступний транш. Надіємося на підтримку голови адміністрації Степана Степановича Барна, групи тернопільських, тернопільської делегації, народних депутатів. Перше, що нам потрібно, не тільки будівельні роботи, але крім того, відповідні стележі, тобто обладнання. І воно сьогодні власне достатньо, скажімо, таке дороге, для того, щоб забезпечити, щоб, ну, перш за все для людей, тому що люди тут постійно щоденно працюють, і щоб відповідні були стележі, відповідні, скажімо, підхід до цих стележів, створені відповідні умови для цих людей. Власне, що відбувається? Це є запобіжні заходи, чи це затримання за підозрою? Я хочу запитати в перегори, чи хтось... Сідайте машину і балакайте з адвокатом. Їм буде лягати в лікарню. Ось так, два тижні тому з Рівного просто з лікарні поліцейські з Луганщини намагалися вивезти екс-підполковника Ігоря Стрільця. Це основне, так розумію, що взяття під варту і висунули мені обвинувачення, типа 146 стаття, часть 2. Це незаконне позбавлення волі, нібито я незаконно позбавив волі. Все. Ну що я думаю? Я думаю, що я не знаю, в чому я, звісно, вина полягає. Я вже і раніше давав і в поясненнях писав, що я його не позбавляв волі. Він вже був волі позбавлений на Бог пусту. Я тільки його забрав. Ну, я вибачаюся, тяжко тут говорити. Я його доставив вже в частину. Частину я доставив. Там вже командування приймало рішення. Тому що фактично затримували його ці військовослужбовці, бригади, затримували, а не я. І командир приймав рішення, куди його передавати чи не передавати. Тоді, наткнувшись на супротив місцевих активістів та побратимів Стрільця, поліцейські таки дослухались рекомендацій лікарів. Чоловіка поклали в лікарню, а оперативники повернулись додому ні з чим. Зараз їх дії розслідує прокуратура. Слідчі інкримінують перевищення службових повноважень. Порушено кримінальне провадження відносно старшої слідчої Рубан за вчинення того ж самого злочину, стаття 146, частина 2. Ось воно у мене є. Справа в нас можете відповідно зняти. Справа відповідно перебуває на досудовому розгляді. Справа в тому, що вона перевищила свої повноваження. Але тут же знову ж проблема, що ця справа при виконанні певних дій, вона все рівно поїде у Луганську область і буде розслідуватися по території. Такий в нас є закон, такий в нас є кримінально-процесуальний кодекс. Активісти почали, власне, паралельне розслідування подій півторарічної давнини, адже звинувачення колись підполковника військової служби правопорядку, а нині голови спілки ветеранів АТО на Рівненщині, вважають сфабрикованою і замовною. Міністр оборони, як чесний чоловік, просто продав свого офіцера. Адже батько зниклого далеко не остання та й не найбідніша людина на Луганщині. На момент затримання чоловіка, у зникненні якого звинувачують рівнянина Олег Куницький, мав при собі чималу суму грошей – близько 1,5 мільйона гривень, а ще зброю та карту з нанесеними розташуваннями позицій наших вояків. За даними паралельного розслідування, затриманого вже на ранок Ігор Стрілець передав за наказом командира спецгрупі. На другий день приїхали з сектора.
Більше всього, що це приїхали люди, силовики або контррозвідка, і вже його забрали. Значить, те, що сектора з бази, те, що на базу викликали швидку, є підтвердження, що викликали швидку, те, що його швидка доставила в лікарню Старобільська, і те, що він був побитий, і те, що в нього були дві ножові грани, це теж підтверджується. Далі ситуація така, і те, що йому потрібно було хірургічне втручання, це теж підтверджується. Але далі Старобільська, куди його повезли, припущення матері, в неї така інформація є, що його звідти взагалі повезли в Київ. І взагалі її припущення, що він перебуває, можливо, в Одесі в психоневрологічній лікарні. Це її припущення таке. Наразі справа стрільця, яка переплітається зі зникненням Олега Куницького торік, має більше запитання, ніж відповідей. І рівненські активісти вважають призначення свого побратима винним, передчасним і необґрунтованим. Ми вимагаємо справедливого розслідування. Так, наша позиція чітка, що Сергія підполковника роблять стрілочника. Ми вимагаємо від президента громадськи повернути назад звання, значить, відновити Збройні Сили України. Так, цей. І далі вже діяти по закону. Є військова прокуратура, і воїном повинна займатися військова прокуратура, а не якісь там мінти. А поки активісти та ветеранські організації збирають підписи та печатки під відповідним зверненням до президента, хоча у виконання хоча б частини зі своїх вимог особливо віри не ймуть. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного. Останнім часом власники автомобілів почували себе невпевнено, адже містом прокотилася хвиля крадіжок із салону машин. А нещодавно, серед білого дня, біля одного із торгівельних центрів Дніпропетровська було скоєно грабіжницький напад на автомобіль Volkswagen. Зловмисники розбили скло та поцупали з салону велику сумку з грошима. Цей епізод навіть було зафіксовано камерою відеоспостереження, що й допомогло співробітникам кримінальної поліції вийти на слід злочинців. У результаті оперативно-пошукових заходів було затримано 4 осіб. Операція вдалася завдяки підставному автомобілю із так званою приманкою. Зловмисники клюнули на живця та дуже здивувалися, коли замість розгубленого власника автомобіля справу довелося мати із співробітниками поліції. Підозрювані у скоєнні злочину раніше судимі чоловіки віком від 23 до 39 років. До того ж, в їхній автівці знайдена велика кількість зброї та боєприпасів. По даному факту в єдиний реєстр внесено кримінальне провадження по статті 263 частини 1. Це незаконне хранення огнестрільного оружия. Проводиться розбирательство і на причастність перевіряємо к другим преступленням даних людей. Всі люди ранее судимі, привлекались один даже несколько раз по тяжким, особо тяжким статтям. Валентина Денисова, об'єктив, 27 канал, за матеріалами прес-служби міського управління Національної поліції. Виготовлення ID-карток розпочнеться з 12 січня. Міняти паспорт на картку не обов'язково, втім її видадуть у разі втрати паспорта і якщо людина отримуватиме документ вперше, тобто в 16 років. А от термін дії такої картки становитиме 10 років. Ніхто не зобов'язує міняти книжечку уже в січні, в лютому 16-го року. Сроків для проведення обміну документів для так званої паспортизації, як це було в радянські часи, визначався термін там п'ятирічка і все, і вже паспорт не дійсний. Таких термінів в Україні не встановлено. Населення повинно відчути переваги нового документа і тоді його змінювати. На карті вказуватимуть перелік даних, як у традиційному паспорті, а за допомогою чіпа зашифрують додаткову інформацію про місце реєстрації, сімейний стан, відцифровані підпис та зовнішність власника. Проте від чіпа можна буде відмовитись. Світ змінюється, змінюються технології, і в сучасному світі, звичайно, можна користуватися калькуляторами, а можна користуватися комп'ютерами. Так само можна користуватися паперовими паспортами, можна користуватися ID-картками. Я бачу в цьому зручність, звичайно, певні перестороги, але це нормально. Зручність в тому, що, як зазначали, мають щезнути черги, можна буде працювати з електронним урядом. Водночас, на думку деяких громадян, нововведення може виявитись даремним або навіть небезпечним.
Говорячи про ID-картки і про ті чіпи, які в них використовуються, постає питання захисту тієї інформації, яка використовується, буде записана на цю картку. Тобто, як відомо, ці чіпи вони можуть зчитуватися і без відому користувача, абсолютно по, так би мовити, по воздуху, використовуючи радіосигнал, який передає цей чіп. А ось думки рівнян щодо заміни звичайного паспорта на ID-картку розділилися. Наразі я не готовий змінити ID-картку, але позитивно ставлюся. Все ж таки буде безвізовий режим з ЄС. Я готова зробити це, звичайно, як, в принципі, я так розумію, що це ж буде спрощення, ну, в будь-якому випадку, простіше. Звісно, я тільки за. Ну, я поки ще не вивчав детально це питання, як кажуть, рахую, що повинна, в людей повинна бути альтернатива. Все-таки, ну, незважаючи на перехід нашої держави на європейські стандарти, людина повинна мати вибір, як кажуть, і мати можливість користуватися, в тому числі і паспортами колишнього зразка. Для реалізації цієї ініціативи вже виділено 50 мільйонів гривень, які підуть на встановлення обладнання для виготовлення карток. У Дубно, Сарна, Кузнецьовську, Рівному та Рівненському районі таке обладнання вже встановлено. Далі на черзі Березне, Дубровиця та Рокитне. Юлія Голик, Артем Лаговський, новини Рівного. До Нового року лишається все менше часу. Більшість українців готуються до свята активно. Дехто продумує новорічне меню, прикрашає помешкання. Особливо представниці жіночої статі розмірковують над тим, що вдягти у новорічну ніч. Правильно створити образ досить важливо, адже він повинен сподобатися господарці року. В этом году, ну, как мы знаем, это год красной огненной обезьяны. Ну, естественно, будут красные тона, все оттенки, всевозможные коралловые. Не стоит забывать о золотых цветах, то есть все тона, которые есть в пламени. Дизайнер також розповіла, що не слід забувати і про аксесуари. Наприклад, можна підібрати намисто з натурального каміння. Це дозволить доповнити образ і виглядати більш жіночно. Фасони суконь і тканина, з якої вони створені, можуть бути різними, розповіла Ірина Якушева. Головне, аби було зручно. Зараз дуже багато жаккардових тканів зустрічається. Вони дуже самі по структурі виглядять, ну, нарядно. Плюс ще атласи, модна дуже кожана, вставки якісь. Підібрати новорічне вбрання, зазначила дизайнер, досить просто. Чернігівські магазини пропонують широкий асортимент одягу. І придбати його можна швидко. Для жінок, які хочуть створити індивідуальний образ, потрібно не менше місяця, аби встигнути придбати тканину, розробити дизайн і виготовити виріб. Такий варіант наразі не з дешевих. На даний момент, звісно, готове ізделля дешевле. Можна знайти в районі 500 до 1500 гривень знайти собі наряд. А якщо вже ви согласні на те, що виложити більше 2000, то це, звісно, ну, індивідуальний пошив. Відтак, вогняна палітра відтінків – це не все, чого потребує новорічна господиня. Необхідно також налаштуватися на позитивні емоції, і на майбутнє вона допоможе створити для вас комфортні умови і відкрити нові горизонти в житті. В обласному відділенні «Укрпошти» відбулося спеціальне погашення поштової марки «Український Дід Мороз». Захід зібрав довкола себе близько сотні дітей разом із батьками. Завітав у центральне відділення і Дід Мороз із Снігуронькою. Напередодні новорічних свят представники Чернівецької дирекції «Укрпошта» та проекту «Український Дід Мороз» представили поштову марку, яка виконана в новорічному стилі. Буде зроблено спецпогашення, значить, марки, яка об'єднує всю Україну. Це є достійне, або будемо говорити, самодостатнє поповнення колекції філателістів. Ця подія буде презентуватися не тільки в Україні, але й в Європі, і в всьому світі. А це марка «Український Дід Мороз», яку ми сьогодні будемо тут урочисто погашувати. І якщо ви побачите потім наш казковий дідмобіль, автобус, то він в такому ж стилі намальований. Світлана Молобенська нам зробила ескізи до розмальовки нашого автобуса і також марку. Проект «Український Дід Мороз» подорожує цілою країною. Чернівці є вже сьомим містом. Соціальною складовою проекту є те, що до Діда Мороза можуть звернутися як звичайні школярі, так і вихованці дитячих будинків.
Я вам скажу, що коли у Діда Мороза просять айфони і планшети, це ж якось можна пережити. І це можна виконати. А коли дитина сідає на коліна і говорить про те, що вона просто хоче, щоб її забрали, щоб її усиновили, або щоб тато з мамою забрали її додому, тоді Діда Мороза ми дуже довго бачимо засмученим. Але таким чином ми несемо їм віру у дива. Я думаю, що це дуже важливо. Петро Гайдашчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Високі і низькі, дорожчі та дешевші, пухнасті та стрункі. На рівненських ринках кожен знайде ялинку для свого дому та кишені. Менше – от 100 гривень, 120. Більше, пишніше буде 180-150. Марія Бондар продає ялинки вже 20 років. І хоча минулого року планувала востаннє вийти на ринок, цьогоріч знову тут з новорічними красунями. Увесь її товар – виключно з лісництва Рівненщини. Ялинка привезена з Певенського лісгоспу. На кожна ялинка чіпована під номером, під кодом і виписана так само в накладній. Та не лише звичайні лісові ялинки можна придбати у місцевих лісгоспах. З кожним роком все більше стають популярними ялинки у горщиках або ж із закритою кореневою системою. Їх у, наприклад, Костянтинівському лісництві вирощують кількох видів. Сосна веймутова. Нагадує штучні китайські ялинки, але вона жива, її можна висадити на присадибній ділянці. Ялина колюча, форма голуба, ялина канадська і ялина сербська теж голуба. Цим ялинкам від 3 до 5 років, а вартують від 250 до 470 гривень, залежно від форми і розміру. Перевага таких ялинок, каже лісничий, у тому, що після новорічних свят дерево можна висадити десь у парку або неподалік дому. Таким чином матимете власну живу ялинку іще не один рік. Ялинок у горщиках у лісництві готові продати близько тисячі, а от рубати так звані звичайні дерева не квапляться, чекають замовника. Минулий рік він був нехарактерним, тому що в зв'язку з тими подіями, що в Україні відбувається, якийсь був такий, скажімо, момент пробуксовування. Схід України боявся їхати на захід. Правда, ця хвиля пройшла, кажуть, Україна єдина, люди опанували, вони розуміють, що ми такі самі люди. От. І тобто зв'язки, які були напрацьовані ще поза минулий рік до цих всіх подій, що відбулись в країні, люди дзвонять і от, бачите, вже є якийсь результат, приїжджають і беруть. Як правило, це схід. Це Харків, Дніпропетровськ, Херсон, Миколаїв. Прихильникам все ж рубаних ялинок та сосун варто звернути увагу на іще одну деталь, аби ялинка була зрізана офіційно, а не браконьєрами. Для цього легальні ялини відразу на місці зрізування чіпують. Оце ми бачимо чіп зразка 2014 року, це у нас залишки. Сьогодні ми отримали вже чіпи, які вийшли з серії 2015 року. Він трошки удосконалений, тому що цей окремо йде з хомутом, а там хомут приєднаний до нього. І він помаранчевого яркого кольору, тобто навіть в такій вечірню пору, бо як люди, як правило, купують ялини після роботи, йдуть, і він дуже яркого кольору, його видно. Тобто, коли купуємо ялину, треба звертати увагу, обов'язково вона має бути чіпована. За штрих-кодом на чіпах рівняни можуть перевірити через інтернет, чи законно виробили та продають новорічне деревце. І хоча на рівненському ринку продають саме чіповані ялини та сосни, рівняни неоднозначно ставляться до появи живого дерева у своєму домі. Штучне вже давним-давно штучне. А чому не купуєте життя? Та хай росте ліс, і так уже все повирубали. Сосунку, знаєте чого, вона біля батареї стоїть, сама, і вона довше тримається. Бо я колись купив іголочку, то потім пінцетом цілий тиждень видьоргував ці іголочки. Сосунку, хоча менше пахне, зато вона довше стоїть. І хоч без ялинки чи сосни уявити зимові свята складно, втім, головним на Новий рік та Різдво лишається все ж настрій. Та ті, поряд з ким ці свята зустрічаємо. Ірина Нечепорук, Наталка Гусарук, Артем Лаговський. Новини Рівного. Как ты по-другому смотришь на современную жизнь? Наталья Мхатвари работает в архиве уже 11 лет. За эти годы успела изучить тысячи дел, узнать множество человеческих историй, отследить несметное количество судеб. К такому, признается Наталья Викторовна, невозможно остаться равнодушной. Вот есть у нас фонд «Прекращенные уголовные дела», архив СБУ, так называемый. У нас 13 тысяч дел. И иногда листаешь дело, люди были осуждены, допустим, в 40-м, 37-й, 38-й, 40-й годы. И в делах попадаются, вот, например, всевозможные документы
письма личные. Вот такой вот фотоальбом. Ну, конечно, появляется интерес и хочется знать, как бы, что было с этим человеком, и как, какова его судьба. Ну, тут в делах, как правило, есть так называемое заключение, когда человека осуждают там, на 8 лет или на 10 лет. Значит, и читаешь, и думаешь, ну вот, может быть, он отсидел 8 лет, а потом вернулся домой. И как-то вот жизнь его наладилась, и с ним все стало хорошо. А некоторые бывают заключения о расстреле читаешь. Одни истории шокируют, другие надолго въедаются в память. Но нет ни одного дела, к которому бы архивисты не испытывали интереса. Ведь каждая строка написанных кем-то писем, каждый лист черно-белой фотографии – это частичка истории. И соприкасаясь с этим богатством, бережно храня его, чтобы затем передать потом, на определенные вещи, признается Наталья Викторовна, она стала смотреть под другим углом. Точно так же, как и большинство ее коллег. Хотелось бы, чтобы люди больше обращались, приходили в архив, искали, интересовались, читали, узнавали и понимали, что наше спасение только в нашем, в нашей любви друг к другу. Щоб всі були здорові, щасливі, всі-всі-всі. Всім желаю здоров'я головне. Миру. Саме найголовне – миру. Щоб закінчилася вже нарешті ця війна. Так. Да. Саме головне, щоб мир був. І люди, щоб щасливі були. Всім пожелаю щастя. Змін якихось. Не знаю, може в нашій країні щось стане краще. Дуже багато надій. Але як вони здійснюються, не знаю. Прошу Бога і молюся. Я пережила вже війну, голод, усе. І дуже бажаю собі і своїм дітям, щоб цей рік був кращий, ніж всі інші, які я прожила. Чувачкам Підлинку цього року миру, мирного неба над головою. Всього хорошого, щастя, здоров'я всім. Економічного росту нашої країни, блага всякого. І всього самого хорошого, здійснення наших мрій і ваших. Чекаємо веселий свят. Подарунків, щоб дітям, ну яких подарунків я знаю, щоб діти були здорові, такого чекаємо, щоб Дід Мороз їм приніс подарунки. Самого перше, напевно, здоров'я для всіх, тому що погода хороша, але віруси бушують. От, і злагоди в сім'ях, в домівках, затишку, тепла. От таких подарунків чекаємо. Чекаємо багато книжок. Дитячих, ми дуже любимо читати, і тому саме таке чекаємо. Не можу сказати, чого чекаю, але надіюсь, що в нас в країні буде мир, і це головне для мене. Я не чекаю подарунків, мені це не потрібно. Від наступного року хоча б мира і добра. А все останнє приложиться, як кажуть. Міра, стабільності. Очень хотелось бы. Хочется, чтобы все было у нас, закончилось наконец-то, блин, все вот эти негаразды. Помиримся с теми, с кем поссорились. Устроимся на лучшую работу. Власне, я сподіваюсь на те, що мої діти будуть здорові, що ми будемо, знаєте, жить, як это на русском жить и процветать. И будем радоваться жизни, да? Чтобы мы были более добры, и чтобы у нас быстрее закончилась война. Прежде всего мира. Во-вторых, других морд в политике, потому что эти уже, которые есть, уже просто надоели. Больше терпения, выдержки, здоровья, взаимопонимания. Ну и ждать лучшего в стране. Українцям я бажаю миру, я бажаю злагоди в родинах, щастя, здоров'я всім бажаю і поменше переживати через якісь зовнішні, через політику, а побільше займатися своїми справами, власним розвитком, своїми родинами, своїм бізнесом. Ну, тобто більше уваги на себе і все буде добре. Щастя! Любі. Здоров'я і миру. По-перше, терпіння – це найголовніше в нашому житті. І завжди радіти та посміхатися. Миру, здоров'я і благополуччя. Саме головне, бажаю українцям здоров'я,
витримки і всього, що вони собі бажають.